Коронавірус починає знову набирати обертів. Минулої доби в Одеській області зафіксували 111 випадків коронавірусу. 16 серпня також від ускладнень хвороби померли ще двоє пацієнтів. Усього ж COVID-19 забрав життя більше ніж 3 тисяч жителів Одеської області. Побороти недугу минулої доби вдалося ще 72 пацієнтам. 16 серпня також стався спалах коронавірусу в дитячому таборі «Молода гвардія». Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення санітарних правил. За даними правоохоронців, станом на минулий вечір симптоми хвороби проявилися у 39 дітей 12-14 років, які прибули в «Молоду гвардію» 7 серпня. Також захворіли троє вожатих. У більшості недуга протікає безсимптомно. 4 неповнолітніх госпіталізували в дитячу лікарню.